Спокійно, тільки спокійно. Зараз вас може задзвонити у вусі. Але ви не дивуйтесь. Можливо, це Карлсон пролітатиме повз ваше вікно. Тому що мова піде про його літературну маму. З вами Олександра Чуприненко, і сьогодні я вам розповім про неймовірну Астрид Ліндгрен. Талановита письменниця народилася у Швеції і виросла на фермі. Астрид із самого дитинства була бунтаркою і любила башкетувати, як і її Пеппі Довгопанчоха, яка принесла письменниці світову славу. А ось на батьківщині письменниці Карлсона недолюблюють. Вважають його хвальком та грубіяном. І де їхні почуття гумору? До речі, книгу про Пеппі Астрид написала для своєї доньки, аби розвеселити її, коли та важко хворіла. Зараз цю історію видано 92 мовами. В оригіналі Пеппі насправді звуть Піппі, але деякими мовами таке звучання викликає не зовсім приємні асоціації. Тож у цих країнах ім'я Довгої Панчохи змінили під себе. Скажімо, французьку Пеппі звуть Фіфі, ісландську – Піка, а словенську – взагалі Ліна. За своє життя Астрид Ліндгрен написала близько 100 книг, але найбільше полюбилась, звичайно, Пеппі Довгопанчоха та Карлсон. До речі, письменниця вигадала кумедного коротуна з пропелером. Завдяки своїй доньці дівчинка розказувала про маленького чоловічка, який приходить до неї побавитись. А коли з'являється дорослі, то ховається за картиною. Старший син Астрид Ліндгрен згадує, що коли він був маленьким та гуляв на дитячому майданчику, письменниця ніколи не сиділа на лавочці з іншими мамочками. Будучи дорослою жінкою, вона лазила по деревах з іншими дітьми і брала участь у всіх іграх. Оце круто, правда ж? Окрім літератури, Астрид Ліндгрен відома як громадська активістка. Завдяки їй був прийнятий перший в Європі закон про захист тварин – закон Ліндгрен, а також закон про захист дітей. А ще вона стала першою жінкою, якій за життя був поставлений пам'ятник. Він знаходиться у центрі Стокгольму. Книги Астрид Ліндгрен люблять і дорослі, і малі, тому що усі персонажі у них добрі, веселі та життєрадісні. Тож, якщо вам хтось або щось зіпсувало настрій, просто згадайте слова Карлсона. Дурниці не варто й згадувати. А сюжет для вас підготувала я, Олександра Чуприненко. Па-па!